Книга «Фест 2020». Особливий, адже вперше за 9 років завдяки карантинним умовам видавці, автори та читачі зустрілися просто неба у парку біля Закарпатської ОДА в Ужгороді. Приємно, що закарпатці читають і прививають любов до книги підростаючому поколінню. У мене було 10 років, коли отець зайшов в кімнату з книжкою і говорить: «Прочитай, тобі подобається». Це була книга «Робінзон Крузо» Даніел Дефо. Отець був прав, книжка дійсно була цікава, настільки, що я буквально за 2-3 дні це прочитав. І це була перша книга, яку після цього я книгу за книгою практично не останавливаючись читав. У нас велика бібліотека вдома. Стараюсь, щоб і мої діти, ми теж любили книжки. Листати настоящую книгу – це запах книги, цей хруст, коли ти переворачуєш листок, це несравнимо, я вважаю. Це прекрасно. Книга завжди була і буде основним джерелом знань, незважаючи на новітні технології. Навіть маючи електронну книжку, все одно читати книжечку живу – це велика різниця. Я особисто після 9 класу вступила тоді в училище культури і завершила спеціальність бібліотечну справу. Мені приємно сьогодні, що багато відвідувачів фесту. Мені приємно, що люди цікавляться книгою, читають. Дуже приємно бачити чудових наших закарпатських письменників. Класна річ. І це треба робити постійно і раз в місяць. І повірте, що тут завжди будуть люди. Письменники, вони коли щось пишуть, вони вкладають якусь свою частинку в себе, читаючи роман, оповідання, поезію, ти ж відчуваєш, що там є дух цього письменника, поета, і це, навірно, звичайно важливо, коли ти можеш його побачити і купити книгу саме в нього. Це, навірно, така передача, будемо говорити, енергії, яка нас всіх, які є навколо цього, хто любить читати, хто хоче читати, робить нас всіх добрішими один до одного. Навірно, це саме головне, будемо говорити, завдання тих заходів. Протягом 3 днів з 18 по 20 вересня книжковий фест об'єднав в одній площині видавців, авторів та читачів. Найвідоміші закарпатці презентували свої творчі доробки, якими поповнився фонд любителів книги. Всі книги, асортимент нашого видавництва, мої є тут представлені, бо мають попит. Вони в Україні, тільки в Україні за межею, і ми мусимо асортимент, так би мовити, весь час підтримувати, перевидавати. Найновіші дві книги – це «Діти папороті» і «Золотий час». Цікаві такі в мене враження, тому що приходить багато людей. Вони, читачі, знайомляться, так, спілкуються, купують книжки. Дуже цікаво почути, що думають люди про те, над чим ти працюєш, про твою книжку. Так? Тому це неоцінений досвід. Представляю одну зі своїх книжок з проєкту «Втрачений Ужгород», останню книжку «Втрачений Ужгород. Професії та підприємства». Я видала її цього року. З десяток закарпатських видавництв взяли участь у фесті, у рамках якого визначили переможців у 14 номінаціях. Кажуть, сьогодні видавати книжки важко. Навіть деколи руки опускаються, адже залежать від попиту, від купівельної спроможності людей, від того, як суспільство реагує на нові видання. Нагороди отримані за книгу Івана Небесника «Про графічне мистецтво Закарпаття». Дуже цікавий матеріал поданий, новаторський. Друга книга – поезія Надії Панчук, нашої відомої ужгородської письменниці. Дуже філософська поезія про час, про людину, про природу, про наше місце у цьому світі. І третя книга – це дитяча книга Дмитра Кишелі, автор, який заслуговує також на цю премію, тому що є дуже колоритним, дуже енергійним письменником, дуже цікавим, який відображає наш закарпатський менталітет. За книгою Івана Коршинського, книгу спогадів, це одна із найповажніших на сьогодні, одна з найповажніших видань з історії національного визвольного руху в Україні, на Закарпатті, зокрема. Постать легендарна. На жаль, за станом здоров'я йому вже було дякувати 93-й рік і бути присутнім не може. Решта – видання різного жанру, різного формату, різного спрямування на аудиторію, і серйозна література, і розважальна, і наукова. Презентації книг, спілкування з авторами та видавцями, різні майстер-класи як для дітей, так і для дорослих, літературний конкурс «Мистецтво книги», де журі цього року оцінювало півсотні нових закарпатських проєктів, ярмарок-продаж, програма фесту насичена, цікава та різноманітна.
Не дивлячись на такі економічні корективи, пандемічні, все-таки творчість, вона є або не є, то в Закарпатті вона присутня.